Перша збірна виставка полтавського живописця об'єднує 78 робіт. Більшість з них вже неодноразово демонструвались на різноманітних конкурсах та мистецьких салонах. Тепер зібрані у приватних колекціях автора і шанувальників демонструються для рівненських глядачів. В цьому залі ми можемо побачити 21 роботу, по-моєму. Всі роботи власність є автора. Значить, продовження виставки є в спілці художників. В цій галереї ще, от, ну, як автор, останніх 3 років роботи, а в колекціонера є роботи з 78-го року. Ця виставка не дебютна, але автор переконує, що готувався до неї неначе до першої, прискіпливо відбирав і роботи, і назву «Живописний джаз». Чому таке названня, до речі? Якби я часто проводжу аналогію між живописом і музикою. Якби в живописі є, ну, будемо так говорити, цвітові акорди. От цвітові плями, цвітові акорди. Музики теж. Масляна техніка, пояснює Анатолій Лавренко, не лише справа майже всього його життя. Вона вважає, автор найкраще відтворює задумане і є його візитівкою. Навіть рельєфу на своїх роботах, запевняє, досягає лише за допомогою фарб. Немає в мене інсталяцій, наклеєно чого-то там. Живопісець колорист, так називають. Живописний джаз. Ні, ну живописний джаз – це названня виставки. А моє достоинство – це от згармонувати кольори, тим більше в мене фактурна живопись, це складно. Для рівнян виставка триватиме 3 тижні. Далі її побачать львів'яни, а згодом і кияни. Вікторія Катеринчик, Богдан Рибунець, інформаційна програма «День».